дня, шановні присутні! Ми зібралися з вами для проведення установчих зборів молодіжної ради при Конотопській міській раді. 16 червня в приміщенні міської ради відбулися установчі збори з формування молодіжної ради при Конотопській міській раді. Процес підготовки та формування новоствореної молодіжної ради тривав з грудня 2020 року з врахуванням постанови Кабінету міністрів України про затвердження типових положень про молодіжні консультативно-дорадчі органи. Бажаючих увійти до складу молодіжної ради виявилося 28 кандидатів віком від 14 до 35 років, які зареєстровані та проживають на території Конотопської міської об'єднаної територіальної громади, а саме представники громадських об'єднань, підприємств, установ, організацій, що проводять діяльність у сфері молодіжної політики, представники закладів освіти, кандидатури яких подавали учнівські або студентські самоврядування навчальних закладів міста, та просто молодь Конотопської міської об'єднаної територіальної громади, яка за власним бажанням подавала свою кандидатуру. Під час установчих зборів кожен кандидат мав можливість представити себе та свою діяльність в молодіжній сфері, після чого за результатами рейтингового голосування до складу молодіжної ради при Конотопській міській раді увійшло 20 представників молоді міста. Також новоствореною радою було прийнято положення про молодіжну раду при Конотопській міській раді, на основі якого буде відбуватись подальша діяльність молодіжної ради. Остаточним кроком в затвердженні складу молодіжної ради та її положення про діяльність має бути розгляд та затвердження їх на черговому засіданні сесії Конотопської міської ради. Це такий надзвичайно важливий і хвилюючий момент, бо така рада в нашому місті створюється вперше. Тож ми з вами сьогодні творимо молодіжну історію нашого міста.